February, so that is the biggest city, and now it's free. So Ukraine came, so I'm happy. Ми побачили ще в 19-му році, коли президент прийшов до влади, він зразу одягнув одяг українських виробників. Це була наша тепла куртка, він дуже довго її носив. Я купувалася, я думаю, як всі з звичайного магазину, для нас це був сюрприз. Мені невідомо, хто купував і так далі. Ми побачили на президенті наш виріб. Нам було дуже приємно, тому що до цього попередній президент носив іноземні вироби, Карінтію. А це перший президент, який одягнув виробництво власної країни. Особливо в питанні притягнення до відповідальності усіх, хто винен в цій агресії проти України. Ножі. Футболки з принтами, наприклад, дійсно продажі зростали після того, як в них з'являлися перші особи держави. Зараз все перегралось. Міська тактика, попит знизився. А навпаки, мілітарне спорядження, одяг, мілітарний одяг, я маю на увазі камуфльований одяг. Коли ворог відійшов від Києва, коли вже можна було стабілізувати якесь постачання матеріалів для виробництва за кордону, ми включилися активно в ці процеси і розбудували доволі велике виробництво. Ці червоні пакети зверху – це австрійські теплювачі Джелофт. Ми збільшили суттєво об'єми виробництва за період, починаючи з російського вторгнення 24 лютого. Об'єм виробництва зросли приблизно в 3 рази. Спочатку ми зосередилися на самих ходових і потрібних для оборони України позиціях.